Охочий перекладач може стати учасником резиденції і перекласти сучасну британську драму авторки Ніколи Маккартні. В чому особливість цього заходу? Власне, в тому, що вперше у Хмельницькому відбувається подія такого масштабу, коли перекладачі в спільній роботі, це називається колективний переклад, працюють над спільним твором. Під час самої перекладацької резиденції учасники обмінюватимуться досвідом, спілкуватимуться зі своїми колегами. Окрім того, в них буде онлайн спілкування з британською авторкою. Основні вимоги – це мотивованість учасника, який заповнює анкету, та рівень знання його англійської. Коли людина заповнює онлайн-форму, вона перекладає тестовий варіант тексту, і вже, власне, від цього залежить, чи зможе вона стати учасником. Це є абсолютно некомерційна ініціатива, саме тому є така обмежена кількість учасників.